Здоров, друзі, просто глядачі. Я знову сьогодні в Бобринецьких степах знімаю відео для себе передусім, але і для вас також, для тих, хто буде це дивитися. І тут гарно, що тут багато розказувати, що тут казати, якщо воно, звісно, тут дуже гарно. Степ треба берегти, степ треба любити, стерегти і берегти. Стерегти від шкідників, від довбойобів, шкідників і рільників. Як би ми не любили наших з вами важливих, рідних таких рільників, фермерів, хлопців на джондірах і на тракторах, але від них, на жаль, особливо в ці важкі для країни часи треба берегти степ, бо нічого не лишиться у нас з вами. Подивіться на цю красу. Спочатку на цю, а потім на ту, що навкруги мене кричать фазани. Квітнуть степові чагарники, і тут дуже гарно. І це все нам якимось чином треба якось пропетляти і зберегти і для себе, і для дітей. Якби пафосно це не звучало, це треба зберігати і просто зберегти, щоб зберегти. Зберегти, щоб зберегти. Отака от самоціль, метаціль, ціль в цілі, яка є цінна сама по собі. Просто збереження заради збереження. Тому що ми своїм величним розумом людським, звісно, багато чого можемо осягнути. Але якщо ми з вами навіть не можемо осягнути сутність людського розуму і не можемо з вами точно визначити і домовитись між собою, що таке є розум, чи це явище природнє чи штучне, і чи є розум природнім взагалі, я дуже-дуже сумніваюся. Я думаю, що весь розум є штучним, зокрема мій, він штучний. Він формувався під впливом багатьох факторів. В основному мені хотілося б думати, що під моїм власним впливом, за моїм власним бажанням і вибором, але це річ штучна. І нам треба зберегти те, що ми маємо, бо воно зникає жахаючими темпами просто, насправді. Розорюється. Не хочеться багато тут нити, бо відео ж про красу, а не про ниття і плачі, і жаль, і тугу, і скорботу, і печаль, і бентегу, і безнадію нашу українську оцю постійну і безкінечну. Але треба щось думати, треба щось рішати, пані та панове, бо ми втрачаємо і лишається буквально нічого. Ми нічого не лишимо. Я навіть не апелюю до тих людей, які любителі природи виключно у вигляді дерев. Любіть собі дерева і далі. Я теж люблю дерева, вирощую їх. І це все дуже чудово, прекрасно і шляхетно. Дерева великі, але їх дуже просто любити. Вони великі, вони помітні. Коли хтось зрубує в будь-якому українському місті чергову тополю, то у Фейсбуці починаються срачі і плачі, що як же ж так, вбивці, злодії, шкідники зрубали нещасне дерево. Та, ба більше, навіть якщо кронування робиться, інколи з доволі очевидних причин, там, де не можна цього не робити, наприклад, там, де проходять комунікації. Я не хочу зараз викликати цим якісь дискусії, не хочу нікого виправдовувати і звинувачувати, але дуже легко помітити втрату дерев, коли вирубали шмат ліса в Карпатах. Це всі це бачать, всі це відразу можуть зрозуміти. Коли зникає маленький шматочок степу, ми навіть не можемо оцінити, громадськість не здатна насправді осягнути, що ми втрачаємо, тому що майже ніхто не дивиться собі під ноги. Воно малесеньке,
І як пишуть інколи люди, недолугі абсолютно коментарі, що це ж трава просто, це ж просто трава, подивіться. Росте собі трава, та й насіємо на нових газонів. Та ні, друзі, це так не буде. Приїдьте і подивіться, як воно виглядає, як воно живе, як воно цвіте, скільки тут усього. І ви зрозумієте, наскільки це є цінним. Тому бережімо це все, те, що ми маємо, бережімо степ, тому що іншого степу у нас не буде. Якщо ми це втратимо, ми відновити це не зможемо. Я вам кажу це як людина, яка пробувала збирати насіння, вже пробує декілька років висівати щось в ґрунт, щось в якісь касети, спробувати це висаджувати, щоб воно було в такому вигляді, як отут. Це потрібні такі умови, такі масштаби, як саме тут. Оці брили, скелі величезні, гранітні, отакі гірська порода, оця жорства від скель, яка мільйонами років тут збиралася в ущелинах. Саме такий ґрунт, саме такі умови, саме такий клімат. І якщо ми втратимо конкретно цю цінність, цю територію, цей степ, іншого степу у нас вже не буде. Ми не зможемо завести сюди, на Кропивниччину, шматок херсонського степу, наприклад, неважливо якого. Бо там вже зовсім інша природа, там зовсім інші, можливо, не всі, але інші рослини, там інші умови, і ми не зможемо це відновити. Перепрошую, звісно, за таку зухвалість, але відновити смерековий ліс в Карпатах набагато простіше, ніж відновити степ, який був розораний. Це практично неможливо. І якщо ми не будемо це берегти, то тоді взагалі, що ми з вами захищаємо і бережемо, якщо ми не можемо це зберегти? Про що ми взагалі говоримо? Про який захист довкілля і природи ми можемо говорити, якщо ми не зберігаємо це? Тому бережіть, любіть степ, шануйтеся і працюємо на перемогу, щоб це не значило для нас усіх. Гарного перегляду! Шавлія поникла, зростає прямо на дорозі, тут наїждженій автомобільній. І я помітив, що шавлія поникла часто дуже колонізує круті урвища балок, там, де дощами розмивається ґрунт, змивається верхня частина ґрунту, гумус, і лишається тільки глина. І оці глиняні урвища перша колонізує якраз шавлія поникла. Не знаю, чого так, але я бачив минулого року прямо зарості на голому, такому оголеному череві балки глиняному, молоді паростки шавлії пониклої. Це по характерному такому краплеподібному, чи як це назвати краще, форму листі і характерному запаху. Коли береш листочок, зриваєш, розтираєш в пальцях, відразу можна зрозуміти, що це шавля поникла, що це не інший вид шавлі. Навіть коли вона ще не викинула це своє характерне таке суцвіття, по якому вже дуже просто відрізнити. Сон дав купу насіння. Я собі навіть візьму. Дивіться.
В цьому році я взагалі пізно приїхав у степ, приїхав щось знімати, вам показувати. А в минулому році я хоча б застав там останні якісь дні цвітіння першоцвітів степових, то в цьому році вже все давно відійшло. Вже давно з'явилось насіння, і я оце приїхав щось знімати. Ну, але тут і так гарно. Камера вона, звісно, не передає. Але гарно і без того. Просто треба трошки пильніше дивитися собі під ноги. І тоді можна побачити красу степу. Попри те, що першоцвіти вже відійшли, все тут на місці. От така одна із пахучок степових грудниця. Сизого такого забарвлення листя в неї. І дуже мені подобається рослина. Вона така своєрідна, в неї такий полиновий дещо запах. Дуже характерний вигляд. Вона дуже так гарно кущиться. Чимось дещо нагадує лаванду, допоки не починає цвісти. Дуже такий декоративний вигляд має рослина. Ніколи не бачив в ландшафтному дизайні. Ну, можливо, якісь сучасні ландшафтні дизайнери і використовують подібні рослини дикі. Я не бачив в Ютубі. Напевно, просто треба знати, де дивитись. В нас модні дизайнери люблять накупити міскантусів, всяких костриці, обсадитися китайськими злаками або всякими там стінами з трав із аргентинської пампи 3-метровими або бамбуком обсадити все, але в нас під носом зі степу стільки чудових рослин, які можна використовувати в ландшафтному дизайні. Ну, принаймні, якщо вам подобаються такі низькі ландшафтні форми степового штибу. Тому що це все рослини зазвичай невисокі, дуже невисокі. Ну, тут максимальної висоти, якісь, може, злаки тонконогові. Представники тонконогових досягають там, ну, може, до півметра, може, трошки вище по пояс. Це прям все край. Далі тільки вище степові чагарники і якісь деревця невеликі. Там якийсь глід чи щось таке. Або мигдаль степовий, гіркий. А трави зазвичай низькі. Ну, та шавля поникла, це, ну, висотою до коліна. І це все можна і потрібно використовувати в ландшафтному дизайні, мені так здається. І це все прийде. На це все прийде ще мода. В свій час я передрікаю вам таку моду на озеленення. От, попри те, що масове цвітіння першоцвітів я таки пропустив, дивіться, ще мені випадає нагода побачити отакі от півники. Малесенькі півники. Одну квітку я знайшов. Бачите, яка, але зате, коли ти знаходиш одну квітку серед степу, який вже відцвів, це вартує. Це гарно.
таким недолугим лісівникам і самозваним озеленювачам, захисникам дерев і насаджень робінії, червоного клена і тому подібного. Якщо вам здається, що це все бідні здеградовані ґрунти і тут росте трава, то краще б ви позакривали свої чорні ротяки і не потякали зайве. Тому що якщо для вас трава і ви не можете опустити свій погляд до ніг і подивитися, які скарби ви топчете і що ви руйнуєте, що ви нищите, і що 1000 гектарів ваших акацій не варта 1% цього степу, то краще навіть не виставляйте себе на посміховисько. Бо дуже багато шановних панів, інколи пані, пишуть дурню. Мені от під минулорічним відео якийсь розумаха там написав, що це все здеградований ґрунт, збіднілий, на якому тільки трава й росте. Я кажу, чоловіче, приїдь в степ, подивись, вдихни повні груди цього повітря. Подивись, скільки тут видів тільки представників родини тонконогових, злакових. Я не професійний ботанік і не можу сказати вам якусь конкретну цифру, але мені здається, що це від кількох десятків і до. Там далі додумайте, скільки це може бути видів. Дуже багато. Це тільки злакових. Скільки тут шавлій, скільки тут представників айстрових. Та, це зайве взагалі. Про це згадувати зайве. Просто це надбагата екосистема. Я вже не кажу про тваринний світ. Приїдьте і подивіться. Відчуйте на запах це. Пересядьте, погляньте, що у вас під ногами. І тоді ви, може, щось зрозумієте. Якщо до вас дійде, якщо ви готові це побачити і зрозуміти, і оцінити, і усвідомити цінність цього. А якщо ні, то про що з вами взагалі можна балакати? Про що? Якщо ви не бачите, що оцей от кущик сону – це скарб нашої країни, то про що з вами взагалі балакати? Як виглядають в степу деревні рослини? От вам зарості глоду. Якась поруч вишня, антипка чи щось таке. А такі досить старі дерева, там по стовбурах видно. Вони пристосувались до своєрідних таких умов тут в травах і не нарощують велику деревну масу, не ростуть високими, але довго-довго собі зростають, дають багато цвіту, дають плоди і зростають отак от на гранітних скелях, не на гранітних скелях, а в ущелинах гранітних скель. Поряд з степовою рослинністю і мохами, лишайниками. Погляньте. Просто в скелях трошечки ґрунту, буквально геть зовсім трошки. Тут це навіть не ґрунт, це просто гірська порода. От, ближче, дивіться, це гірська порода, жорства, гранітна жорства. Там трошки є якогось пилу, трошки глини, трошки десь намилося чорнозему. Це вже не можна назвати ґрунтом, напевно, не знаю, це до науковців, але подивіться, тут вам і лишайники, які виглядають мертвими, але тільки накапне трошечки води сюди,
воно все оживе. Тут вам і півники, і риси. Тут вам і чебрець, який зростає в екстремальних умовах. Це ж краса просто. А от дивіться, дерево просто зростає в щілині гранітної скелі. Вон там стовбур просто в камінюці росте. Я не знаю, що це таке, якась, напевно, вишня антипка чорна. Ви мені скажіть. Щось схоже, да, я думаю, це вишня антипка. Вона просто росте із скелі. Може так буде видніше. От, будь ласка. Десь там трошечки ґрунту. Туди затікає дощ. Вона якось проросла, витягся цей паросток. Вона виросла і тут собі стирчить дерево просто з каміньки. Ось такі чудеса в степу. І не треба тут ніяких акацій, павловній, червоних дубів і іншого маразму. Це треба зберігати. Зберігати і в тому числі від наших любих аграріїв, які це все намагаються захопити, розорати, курва. І зараз у них на руках практично всі козирі, карт-бланш. Держава закриває очі на це все, тому що, годувальники. І як ти тут? Ти до них і не приїбешся, що називається. А у них карт-бланш. 2024 рік. Так, раптом, щоб ви не подумали, що 2024 чи 3024, може я з майбутнього прислав вам це відео. Ні, 2024 рік. Аграрії розорюють. І примудряються якось розорювати, якщо раніше вони якось не ризикували, я не знаю, чи просто було достатньо землі, то зараз вони розорюють навіть такі ділянки, там, де з землі стирчать скелі. Десь трошки менше, десь трошки більше ґрунту, трошки якось можна десь зачепитися плугом. Все розорюється. І дуже зараз важко, я не знаю, що можна запропонувати. Я ходжу, жаліюся, нию, а я думав, що я можу запропонувати. І поки що в мене немає якогось рішення, як з цим боротися. От всі згодні, начебто всі в фейсбуках пишуть. Всі обурюються, всі погоджуються, що це дуже погано. А що ми можемо запропонувати? А чорт, я знаю, що ми можемо запропонувати. Отут теж такі дуже гарні кущі, чагарники такі. Якась рослина, вона ще тільки-тільки починає квітнути. Шорстке таке листя в неї. Такі суцвіття червоненькі, це ще не ягоди. Це тільки на суцвіття мають розпускатися. Зараз я спробую підкрастися. Отак. І от вона зростає. Хто знає, що це таке, пишіть в коментарях, бо, звісно, що я буду це фотографувати, і потім це все можна через Google ідентифікувати, але пишіть в коментарях, хто знає. І людям трошки допоможете, тому що, люди будуть дивитися і, можливо, в цей момент прочитають в коментарі, що воно таке в реальному часі відразу, бо я не знаю, чи я буду це відео доозвучувати потім чи ні. Можливо, просто я його закину так. От вони, плями. Плями на граніті просто. Це, всі знають, всі розумні, всі знають, що це лишайник. Це теж життя, це все живе, це все не мертве. Оці
ця вся корозія різнокольорова. Це все живе. І, можливо, навіть рідкісне. Подивіться, які лишайники. Симбіоз водорості і гриба. Зростають поряд з мохами. І воно все живе. От дивіться, річка Саваклей туди потекла в сторону Бобринця. Ну, до річки тут десь метрів 100, я трошки піднявся від русла. Досить високо я стою над рікою. Тут така крута балка досить. Скелі. І отут, за 100 метрів від річки, серед скель, мушля. Мушля. Не знаю, що це таке. Або перлівниця, або беззубка. Бачите? Або лелеки, або лисиці, або якісь чаплі, чи якісь інші птахи. Напевно, ловлять їх десь і тут десь їдять і лишають мушлі. Отак от можна знайти шматки або цілі мушлі молюсків далеко від річки. Дивіться, от мій улюблений астрагал. Шерстисто-квітковий. Солодке зілля. Ще не квітне, але вже гарно. Маю скромний, але вже досвід вирощування астрагалу. Збирав насіння трохи. Дуже важко, до речі, знайти насіння. Зібрати особливо в місцях, де його небагато зростає, доводиться. Ну, по-перше, не можна просто по браконьєрському вигрібати все насіння з кожної рослини, яку ти зустрічаєш. Треба брати там, це бобова рослина, треба брати один біб з рослини, умовно кажучи, і від рослини до рослини збирати. Тому що він же ж якось має розмножуватися, і в природі не можна просто вигрібти все нагло. І отак ходиш, збираєш, а потім виявляєш, що дуже його полюбляють якісь комахи під'їдати. І, знаєте, як горох відкриваєш, його хробаки там з'їли. Біб всередині пустий, немає насінин. Або вони всі поїжені. Понадкусювали хробачки. І що? І дуже важко інколи зібрати насіння, бо солодке зілля, мабуть, воно того і так подобається комахам. Солодке, воно смачне, ці насінини. Смачні, вони такі, як плоский такий горошок. І от спробуй ще знайти насіння, щоб виростити. Але мені таки вдалося виростити там пару рослин, декілька рослин. Щось пропало, засохло. Але 2 рослини навіть в мене зростає в ґрунті. Маю досвід вже. Фіалки польові. Гарні. Трошки про фауну степову. Заліз під скелю, дивіться. А тут все в таких воронках. А це, я вам скажу, що це таке. Це така комаха, мурашиний лев називається. Досить грізного вигляду комаха, яка робить таку от воронку. Сама сидить в центрі, і коли мурашка спускається туди, то вона її хапає. Не знаю, чи мені вдасться витягти її, щоб показати. Напевно, що ні. Може, це працює ввечері, я не знаю. Але це такі пастки.
пастки, в які мають трапляти комахи, мурахи. Отакі справи. Просто щоб ви розуміли, де я знаходжуся, як то все виглядає знизу, з річки, з долини. Сезон грибів я не застав, але я і не грибник, я не азартна людина, я не люблю такий спорт, риболовлю, там, грибництво і все таке. Але знаходити, просто подивитися, це цікавенько. От якась тут одненька печериця виросла. От таке теж можна знайти, хоча вже трохи запізно для грибів, вже затепло. Починається літо, перша половина травня, а точніше сьогодні Великдень, неділя, 5 травня, а вже починається літо і гриби відійшли, але поодинокі ще можна побачити. Любі друзі, коли я десь у своїх відео чи текстових постах в соцмережах порівнюю степ із лісом, і якось так виходить, що ліс у мене завжди, я його якби начебто знецінюю перед степом, але це не так. Мені просто завдає прикрощів брак уваги до степів, до їх цінності. І я хочу, щоб це було виправлено, тому що справжній природній ліс, не наші лісосмуги оці нескінченні, рубінієві, а справжній ліс, він не менш цінний, ніж степ. Ну, взагалі дивно ці дві екосистеми різних порівнювати і оцінювати їх. І, це недоречно просто. Але якщо я так інколи роблю, то це щоб привернути увагу саме до степу, тому що ліс великий, його здалеку видно. О, лелека полетів. І ліс великий, його видно усім. І любити ліс легко. Спробуйте любити те, що під ногами у вас лежить. Якісь такі речі неочевидні. І степ нам дає усі причини його любити. Але ми цураємось тої любові до степу. І люди просто не розуміють. Ну, це часто навіть не від того, що люди дурні. Просто треба приїхати, побачити і відчути це. Ну, дійсно відчути. Зрозуміти, що це таке. І тоді ви зможете це оцінити, пропустивши через себе. А я не знецінюю дерева. Я дуже люблю дерева. Хто дивився ще якісь мої відео, знає про це. Але степ – це дуже важливо і дуже гарно. Тому я можу порівнювати якісь інвазивні види з степовою флорою. І тут так, штучне насадження. Тут можна дійсно робити такі порівняння і навіть оцінити, що є важливішим і пріоритетнішим. Чи пріоритет. Неважливо, не суть. Складне слово. І тут дійсно можна оцінити, тому що якщо вам видно, тут я змінив камеру на гірше, бо в мене закінчилося місце в сховищі. Але на тому боці ріки там лісове господарство. І на що воно тут треба? Я не знаю. Бо дерева виглядають зовсім кепсько.
Там якісь штучні насадження, це не плодовий сад, нічого такого. Воно виглядає дуже-дуже кепсько. І тут декілька лісових господарств. Ну, тут, бачите, оранка зусібіч. Але там трошки далі, вверх по течії до витоків. Там теж є лісові господарства, і я щиро не розумію, на що вони потрібні. Погано ростуть дерева, сухо, розумієте, і зиску з того. Ну, дійсно, хтось це монетизує, очевидно, але сон вже відцвілий. Хоча ні, це не відцвілий сон, це молоденький, бо немає насіння. І тулять сюди свої ідіотські лісогосподарства. Ну, тулили раніше принаймні, але ж воно все тяглість від совєтів і до сьогодні продовжується. І щоб що, не зрозуміло, знищують екосистему. І тут дійсно можуть бути порівняння, і вони можуть бути цілком собі доречними, що для чого це робити? Ну, цінність рубінівого насадження там, або будь-якої штучної, ну, в принципі, навіть монотипового насадження, монотипового, там, дубове насадження, воно набагато менш цінне, ніж справдішній природній ліс, там, дубово-грабовий або змішаний ліс, там, де ростуть і дуби, і сосни, там, і, ну, тощо, або що, як хочете. Воно набагато є ціннішим, ніж те, що людина намагається висаджувати оце от своїми рядочками в ліс. Ну, там ціль інша. Це все про економіку більше, про господарство, ніж про природу. І тому, коли я порівнюю, не ображайтеся, хто любить дерева. Я теж разом з вами їх люблю, буду любити, але треба розуміти різницю. І треба реально усвідомлювати справжню цінність природи і штучних якихось речей. Це як от зараз я покажу вам типових 3-4 метри оцього нашого кропивницького, чи то пак бобринецького гранітного степу. Як це виглядає? От дивіться. Бачите, рослина з насінням? Це сон. Йдемо трошки далі. Тут така сиза, гарна така сиза, якась злакова рослина. Я не знаю, з злаковими дуже складно з ідентифікацією. Трошки далі, і тут вже ростуть гвоздички, бузьки. Трохи далі це щось таке, знаєте, цибулькове, або якісь тюльпанчики, або, ну, я зараз не можу сказати. От. Знову червонокнижні гвоздики, бузьки. Це все в мохах. Тут лежить камінюка. Вже, напевно, багато сотень років вона тут лежить. І тут знову сон, мохи, лишайники на цьому камені, на цій скелі. Тут от півники. Півники понтійські, можу припустити. Далі, ближче до каменю, вихор закрутив тут мене. Ох, гарно. Так от, ближче до каменю знову мохи, лишайники. І тут знову, бачите, вона ще не цвіте. Це для вас не очевидно, можливо, тут по відео не так видно, але це теж гвоздичка бузька. І вона далі вон туди засівається. І тут, де інші трави, іншим травам важче
їй є простір, де можна розростатися, бо там далі на глибшому ґрунті домінують все ж таки злакові рослини, тонконогові, родини тонконогових. А тут, бачите, гвоздички бузькі і чебрець, маршалів чебрець, мій улюблений. Вони себе дуже добре почувають. І це все в комахах, я не знаю, в маленьких якихось тваринках. Все це в справжніх таких рептилоїдах. Я б вам навіть зняв їх на камеру. Тут бігають такі рептилоїди, ну, такі розміром з собак, напевно. Просто збивають з ніг вас. Можуть збити вас з ніг. Мене, принаймні, намагалися. І це все просто буяє. Кричать в чагарниках десь фазани. Весна. Їм хочеться кохання, треба все встигнути, ну їх можна зрозуміти. І тут все просто буяє. Хоча пора квітування вже і начебто і закінчується для багатьох рослин, таких ранніх весняних першоцвітів. Але інші рослини тільки прокидаються. От я зараз застав цвітіння шавлії пониклої, а шавлія дібровна чи, можливо, от теж вам латочка півників. Коли цвітуть, це надзвичайно гарно. Подивіться моє відео минулорічне, яке я знімав на тому березі прекрасному цієї долини, аж туди в кінець. Все це я знімав. Там неймовірне різноманіття, теж на тому березі, можливо, навіть краще, ніж на цьому. І тут все краса. Шавлія тільки почувати владу, цвіте, пахне гарно. А шавлія дібровна чи сухостепова ще не квітне. І деякі, багато ще рослин будуть квітнути і до середини літа. Гвоздики бузькі, вони навіть ще не дали оці квіткові свої бруньки, в них не з'явилися. А сон вже все, вже сухе насіння. Бачите, сухе насіння, воно буде розлітатися по вітру отак. Це сон. Сон, не знаю, луговий або чорніючий. Ну, зараз вже важко мені сказати, тим більше не професійному ботаніку. Але так. Отак тут. Чудово. Просто жахливе відео, просто, мабуть. Не знаю, хто це співає. Якийсь жайвір чи соловей. Не знаю, напишіть. Але виспівує так. Ох. Вони на цих шипшинових кущах віють собі гнізда, там може бути. А щодо степу, я оце знімаю ці відео абсолютно аматорські якісь. І... О, дивіться, до речі, Адоніс, горицвіт. Це він, я так розумію, вже відквітнув. Ну, я ж не помиляюся, це ж горицвіт. Але... І це його насіннева коробочка, чи що це таке? Напишіть, будь ласка, в коментарях, точно з вас хтось знає, бо горицвіт я не вирощував. Верніше вирощував, якось збирав все в купі насіння, якось він засіювався в мене.
Але я не знаю, так спеціально насінням не вирощував так штучно щось збирав, я вже навіть не пам'ятаю. Так от, щодо відео, я знімаю ці аматорські абсолютно відео, де я ходжу, можу часто густо помилятися з науковими назвами рослин, бо нема освіти. Хочеться, а освіти нема. І що? От дивіться, щось, якась така кентаурея, так, волошка. Квітне, дуже якась цікава, така приземковата. От, по квітці видно, що це з родини айстрових. Якась така центаурея, вірніше, волошка. І, вони не дуже пізнавальні, ці відео, але в соцмережах хто хоче, дійсно може знайти людей, які знають, які вміють, які навчені, мають освіту гарну. Фахівці з степової флори, і вони роблять чудові дописи в соцмережах. Пані Любов Ільницька, вона робить чудові дописи, короткі, дуже лаконічні, короткі, з фотографіями, з ідентифікацією рослин, та і фауни навіть, справді вона робить огляди. І це дуже-дуже, це набагато якісніше, ніж у мене, наприклад, бо я, знаєте, як активіст такий, дуже ентузіаст, але мені бракує знань, тому що навіть по деревах все набагато простіше, тому що набагато простіше сфоткати листочки, насіння, цвіт дерева окремо стоячого, ніж виокремити, навіть по фото, зробити достатньо якісне фото окремої рослини в степу, щоб по якось там, за допомогою Google чи інших онлайн-сервісів спеціальних ідентифікувати цю рослину. Звісно, це все можна робити, я просто це не роблю. Але ви можете. Але є люди, які роблять це дуже якісно, тому от я рекомендую, заходьте на сторінку на Фейсбуці, шукайте Любов Ільницька, пані Любов Ільницька. Якщо пані колись мене дивитиметься, то я хочу щиро подякувати вам за те, що ви робите. Я просто в захваті від вашої роботи, і хоча ви робите огляди більш північних наших там степів, луків, перепрошую. Але десь там, я так розумію, це більше Черкащина, Полтавщина, щось таке, так, наддніпрянські наші, наддніпрянська природа. То ми сюди південніше, ближче до земель війська низового Запорізького. Ми тут низовці. І в нас тут дещо інша рослинність. Може відрізнятися, скажімо так, я підозрюю, може відрізнятися, має свої особливості. Тому дуже дякую, пані Любов, що ви робите таку шляхетну, важливу і прекрасну, насправді, справу. З суто навіть естетичної точки зору. Це просто гарно. Навіть якби це не несло ніякої користі, це була б самоцінність цієї праці просто в її красі. Тому що це, коли хтось щось робить гарне, дуже красиве, то навіть не можна особливо не шукати там смислів, хоча звісно,
звісно, вони можуть бути дуже потужні і сенс, і смисл в тому, що робить людина. Але якщо воно красиве, цього вже достатньо. Цього вже достатньо. Розумієте? Тому так, я не буду тут називати багато різних людей, хоча, можливо, вартувало б, я таки не згадаю. Але от, заходьте набагато фаховіше, якісніше вам люди розкажуть про флору, ніж я. Ну, принаймні поки що, бо я теж вчуся, знаєте. Штучний інтелект, він сам себе робить потрошку і прокачується. І я теж чомусь вчуся, але, звісно, освіта є освіта. Така базована освіта все ж таки дає свої певні переваги. Тому, от, дякую усім фахівцям зі степової флори, які над цим працюють. Ви робите надзвичайно важливу роботу. А тут, дивіться, я знову я зайшов на оце от таке гранітне черево оголене. І знову таки про річку. Де річка, ну тут вже трошки ближче, але все ж. Крутий схил, де річка, а де мушлі молюски. Хто їх, я ніколи просто не бачив. Я знаю, що лелеки тут ходять по степу, просто ловлять ящерок, рептилоїдів просто. Але хто, можливо, це теж лелеки чи чаплі. Чаплі тут зрідка побачиш. Вони то є, звісно, але не так багато їх, як лелек. Може вони просто виловлюють їх в річці, цих молюсків. І потім з висоти, певно, кидають сюди на каміння, вони розколюються, розламуються. І вони потім можуть з них пожерти, я не знаю. Хто знає, розкажіть, будь ласка, хто це робить. Бо я не знаю, я вже що тільки не припускав. Лисиця, як вона розлупить може розлупити цю мушлю, я навіть собі не можу уявити, бо це насправді досить такі міцні панцирі оцих мушель. І напишіть, хто знає, що воно таке, хто це робить. Бо інтересно просто. Хто такий розумний додумався цих молюсків тут поїдати? Тут я підходжу до такого цікавого місця, така видовищна скеля досить. Якась така гранітна голова. Чи може знаєте, якщо хтось дивився Дюну, як оці піщані хробаки. Цікава така скеля, брила. Я не знаю, чи чутно, але цей лебідь, він летить з таким страшним звуком. Чули, як він робить своїми лапами перепончатими? Він злітав, наче якийсь літак. От тут, дивіться. Тут в заростях ще трошки мені. Це вдруге, але тут вже декілька квіток. Зустрілися знову півники. Або іриси. Я не знаю, як більше подобається. Я от для себе, мені дуже часто набагато більше подобаються назви рослин. Народні такі, знаєте, солодке зілля мені подобається набагато більше, ніж астрагал. Хоча я розумію, що є наукова назва там. Нема особливого сенсу. Та і нащо сперечатися з назвою. Є така назва. Але мені дуже часто народні назви, прям вони наче гріють, наче мед у вуха. Такі вони прям милозвучні. Але
В випадку півників чи ірисів я ніяк не можу визначитися, яка назва мені більше подобається, бо і то гарне, і це прямо ух. От, дивіться. Камера вже не та, але, ну, хоч якось то ви і побачите. Краса. І то звучить дуже гарно. Все нравиться, все устраює. От я підібрався ближче до цієї скелі. Цікавої такої. Камера в мене зараз на рівні голови, можете оцінити. О, то тут прям скеля з цікавинкою. Там всередині стоїть чарочка. Чарочка. Такий маленький гранчачок. Горілчаний. Розумієте? Хтось собі сховав. Це так мило. Вон, подивіться. Це так мило. Я навіть не знаю, чи це мило, чи це огидно, що хтось туди засунув чарку. Але це... ну це смішно. Ось така велетенська скеля. Така. Як велетенська. 4 метри висотою. Тут, дивіться, я серед граніту такого плоского знайшов кущ сон трави. Він не так давно, як інші рослини, які тут зустрічав, скинув квіти свої, не так давно відквіт. І оце от насіння в нього ще такого, ну, скажімо, бускового кольору. Фіолетового, такі фіолетові волосинки. Цікаво. І він тут один такий потужний кущ серед, ну, фактично на гранітній підлозі тут сидить. Не знаю, чи вам видно, але там якийсь величезний білий птах полетів. Мені навіть складно уявити, що це таке, бо то не лелека і не чапля, бо, ну, тих я знаю. Чаплю і лелеку навіть здалеку можна пізнати це легко. Це щось велетенське, таке біле полетіло. Вон там над полем в небі кружляють шуліки, пара, а то щось я навіть не бачив. Тут бувають такі птахи, які я ніколи не бачив в своєму житті. Зблизька, на жаль, їх не роздивитися. Це треба, щоб професійні фотографи фотографували їх, свої фотопостки і потім показували. І що, друзі і подруги, тут у мене по хронометражу, я так дивлюся, вже не цілий фільм назбирається.
то я вже трошки притомився, прийшов не знаю скільки кілометрів, бо не все, звісно, потрапить у відео, не все я покажу, але вже мені час повертатися. У мене сьогодні тут Великдень, якщо я ніде про це не скажу, раптом воно підріжеться на монтажі, тут я вам скажу, у мене сьогодні Великдень, Пасха, як кажуть у нас в Кропивниччині. Так що Христос Воскрес усім вірянам, усім атеїстам. Мир і любов. Сподіваюся, мої ці хиткі руки з камерою вас не заженуть в стан епілептичного якогось припадку, знаєте. Ну, от, сподіваюся, що це можна буде хоч якось дивитися. От знову цей білий птах. Ах, ну як шкода, що в мене немає хорошої камери, щоб це якось, ну, зум тут буде прям кепський, мені здається. Не знаю, що ви там бачите, але це прямо велетенський білий птах. Це дуже цікаво прям. Це не чапля. Бо чаплю я вон там вдалині бачу, вона стоїть собі. Та й таке. Ох, як же ж тут цікаво. Хіба що косуль я сьогодні не бачив. Вже бачив усіх фазанів. Ну, фазанів дуже, і птахів загалом важко підловити. З телефонами, знаєте, приїжджають, намагаються щось тут знімати, щось показувати людям, а воно все не цейво. І тому дякую вам за перегляд, якщо ви це дивились, якщо ви це додивились аж до кінця, то я не знаю, я вас так прямо таки люблю, бо це мало хто може додивитися. Тут, мабуть, буде хвилин 40 відео. Ну, подивимось, може, я підріжу. Додивилися, це чудово. Значить, можливо, ви спали весь цей час і прокинулися, і раптом ви чуєте ці мої слова. Це я вже вертаюсь назад. І дуже радий бувати щоразу, як мені вдається. Тут побувати, я дуже цьому радий. Тут дуже гарно, чудово, чарівно, магічно, я б сказав. Дуже сподіваюся, що через 100 років, або хоча б до кінця мого життя, хоча б так, щоб це все збереглося. Це дуже егоїстично звучить до кінця мого життя. Я маю на увазі, що якщо воно збережеться ще хоча б років 30, то, можливо, ми через 30 років матимемо дещо сильнішу державу у таких питаннях, у питаннях збереження природи. Це буде в таких базових пріоритетах в державних інтересах. Я дуже на це сподіваюся. Можливо, це буде і раніше, хто знає, але все розвивається так, як розвивається. І ми часом хочемо пришвидшити еволюцію там, де вона неможлива. Інколи можлива, інколи ми робимо недостатньо. Маємо робити більше, але часом це важко. Тому я сподіваюся, що це все збережеться по максимуму, що тільки можна зберегти. І ми матимемо цю красу і надалі. Тому що це просто казково, тут не передати словами. Це перебування тут не вилікує, звісно, ваших душевних ран. Треба звертатися до фахівців, до цих душевних коновалів, психотерапевтів. Обов'язково, без них ніяк. Ой, дивіться, які гарні півники. Йшов, прощався, а тут такі півники, ще й такими кущами і з такими прямо клинкоподібними
клинкоподібними, вузесенькими такими листочками. Ух, як це гарно. Як же це гарно. Тому краса природи не вилікує ваші душевні, не залікує вам рани душі, але трошки підгоїти, трошки заспокоїти, зняти запалення воно може. Повірте мені на слово. Отут якісь пташечки мені роблять компанію, відволікають, очевидно, мене від своїх гнізд. Це дуже, воно дуже цілюще, таке життєдайне середовище, в якому приємно знаходитися. Тому приїжджайте в степ і просто дихайте степом, цим гірким, запашним повітрям степовим, вже зараз теплим, бо воно того варте, бо такого досвіду, такого експірієнсу для айтішників, скажімо так, такого експірієнсу сенситивного і духовного ви не отримаєте в Карпатах, наприклад. Карпати – це чудово. Карпати – це своя атмосфера, абсолютно своя якась душевна вібрація і своя краса. Вона така більш холодна, більш холодна, більш кисла, більш похмура. А тут в степу оку, принаймні моїм очам, є де розгулятися, є де розгорнутися погляду, є де розгорнутися навіть думці. Тому що я, як степовик, чесно вам скажу, що я не можу довго знаходитися в горах. При тому, що гори я з дитинства теж люблю. Я вперше побачив в житті Кримські гори, які зараз для нас недоступні, на жаль. І я дуже люблю гори, але в степу мій погляд відпочиває, і я розумію психологічно, я розумію, як то в степу бути вдома, і як ти невдома почуваєшся в горах, де ти наче стиснений з усіх боків, затиснений в просторі буквально, тому що твій погляд впирається в ці велетенські горби. А в степу моє око відпочиває, і я бачу дуже далеко, попри години і, напевно, навіть роки свого життя, проведені за монітором. Я відпочиваю тут. Мені здається, що я бачу на кілометри вдалечінь. І це чудово, це неймовірне відчуття. Це коли ти вдома. Тому приїжджайте в степ, особливо, якщо ви не бували в степу, в такому справжньому, пошукайте місця, дійсно. Не для шашликів, не для риболовлі навіть, хоча я не засуджую риболовлю як таку спортивну, але просто приїдьте і просто проведіть добу або хоча б півдня в степу. І отримайте заряд оцей. Це тупо казати заряд енергії, тому що я не прихильник тарологів, нумерологів, кармологів і енергологів, але ви реально отримаєте якийсь певний заряд енергії. Воно під'їдає вашу фізичну енергію, тому що тут треба трошки походити, і навіть якщо ви приїжджаєте влітку, тут сонечко на вас світить, ви нагріваєтесь, вам спекотно, вам важкувато, чесно вам скажу, в степу. Це не те, що вам в Карпатах під смереку заховався і добре, там в лісі вогко, прохолодно. Навіть якщо ти тупаєш піший похід десь по хребтах, якщо ти не по самих вершинах, то часто густо можна десь заховатися під смерекою, відпочити в затінку. В степу з цим це дефіцит. Затінок – дефіцит в такому справжньому степу. Хоча, бачите, все ще це обмежено такою долиною річки тут. Не те, щоб кілометри степу, але хоча б це ми ще маємо. І це свій кайф такий.
свій дзен степовий. Тому приїжджайте в степ. Хто подивився відео, я вам вдячний. Низький уклін. Вподобаєчки там поставити, кому не шкода для мене вподобайок. Ну, а всім іншим просто па-па. Почуємось, побачимось. Бувайте.